Мої вітання усім, хто зараз з нами. У Тернопільській громаді знову вводять обмеження через ситуацію з COVID-19. Таке рішення прийняв міський оперативний штаб. Про це говоритимемо сьогодні. І поряд зі мною начальник міського відділу охорони здоров'я Василь Данчак. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю. 32 випадки коронавірусу виявили минулої доби на Тернопільщині. Про це повідомила епідеміологиня обласного лабораторного центру Світлана Масіпура. Серед інфікованих – 7 жителів обласного центру. Дивимося коментар, потім повернемося. В області за попередню добу зареєстровано лабораторно підтверджених 32 випадки. Разом ми маємо спочатку спостереження 1542. Це лабораторно підтверджені випадки COVID-19. За адмінтериторіями за вчора у нас зареєстровано 11 випадків Шумський район, місто Тернопіль 7 з них, в тому числі 2 дітей. Кременецький – 1, Тернопільський – 3, Чортківський – 1, Збаразький – 4, в тому числі 1 дитина, і Лановецький – 5 випадків, в тому числі 2 дітей. Методом ПЛР за добу обласний лабораторний центр провів досліджень 492. Всього обстежено 18 470 осіб спочатку спостереження. Методом ІФА вчора не проводились дослідження. Тож вас хочу запитати, які тенденції наразі у Тернополі, що стосується COVID-19? Ну, дійсно, як ми бачимо з репортажу, з ефіру, тенденції негативні і епідситуація є нестабільна і напружена. Але хочу сказати, що нестабільна і напружена вона є не тільки в місті Тернополі, а й загалом по області, і загалом по всій території України. Ось, якщо оцінювати по місту Тернополю, дійсно, вже на протязі 2 тижнів ми щоденно реєструємо нові випадки захворювання на COVID-19 і у великій кількості. Так, якщо брати на початку карантину, який починався з 17 березня, і від початку першого випадку, який був зареєстрований в місті Тернополі, в Тернопільській міській територіальній громаді, то за останні 2 тижні ми бачимо різке зростання захворюваності на COVID-19. Відділом охорони здоров'я щоденно проводиться моніторинг захворюваності, і в нас є ось такий, я собою взяв ефір графік, так, щоб показати і продемонструвати, який рівень захворюваності, то бачимо, що за останні 2 тижні різке зростання рівня захворюваності. Реєструємо щоденно по 10, 12, 14. Найбільше було 6 червня 15 випадків серед мешканців міста Тернополя. Тому, коли ми бачимо на початку карантину, було 2-3 дня без жодної реєстрації пацієнтів з періодичністю, так? Або реєстрація 2-1 випадок в місті Тернополі. Найбільше було зареєстровано 15 квітня, це було 10 випадків, так? То тепер щоденно збільшується. Тому динаміка є напружена і динаміка зростання захворюваності є негативна, на жаль. Отже, бачимо таку негативну тенденцію. З чим пов'язуєте це, зокрема, які причини такої ситуації? Ну, в першу чергу, починаючи з 26 травня, було зареєстровано спалахи захворювання на COVID-19 в місті Тернополі і, зокрема, в Тернопільській міській територіальній громаді. Тому, починаючи з цих 2 спалахів, ми пов'язуємо підвищений рівень захворюваності, власне, з цими спалахами, а також, звичайно, недотримання всіх протиепідемічних заходів і тих карантинних обмежень, які були введені спочатку, так, потім через певний період відбувалися певні послаблення, але люди, мабуть, забули, що карантин не відмінений і вважали за недоцільне носити маски, так? Тому, власне, оце недотримання протиепідемічних заходів і серед мешканців громади, також серед суб'єктів господарювання, це так і заклади харчування, і заклади торгівлі, торгово-розважальні центри, ринки. Тому от серед цих всіх інфраструктур, недотримання
протиепідемічних заходів дає, на нашу думку, такий ріст захворюваності. Яка ситуація у лікувальних закладах наразі, що стосується хворих з COVID-19? Станом на сьогоднішній день ми маємо загальну кількість нових випадків. Загалом по місту Тернополю маємо 253 випадки. Станом на сьогоднішній день є 157 хворих на COVID-19, які лабораторно підтверджені обласним лабораторним центром. 95 пацієнтів вже одужало серед мешканців міста Тернополя і громади, так? Але з тих 157 хворих, які станом є на сьогоднішній день, 131 пацієнт знаходиться на амбулаторному лікуванні, і загальний їхній стан є легкого ступеня перебігу хвороби. Серед наших госпітальних баз, так, хочу нагадати, що є дві госпітальні бази. Це є лікарня, інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги для надання медичної допомоги дорослому населенню, а також інфекційне відділення Тернопільської дитячої лікарні для лікування дитячого населення. Тому в цих двох інфекційних відділеннях станом на сьогоднішній ранок в інфекційному відділенні лікарні швидкої допомоги знаходилося 31 пацієнта. Завчора поступило двоє пацієнтів в середнього ступеня важкості загального стану в інфекцію, і станом на сьогоднішній ранок один пацієнт вже одужав. Серед 30 пацієнтів, які перебувають станом на сьогодні, 26 є з міста Тернополя, решта з районів області. На сьогодні підозр, слава Богу, в інфекційному відділенні не було. В дитячій міській лікарні в інфекційному відділенні знаходиться один пацієнт, мешканець району. Серед міста підтверджених з ковід-діагнозом немає пацієнтів. І є 4 підозри. Це є мама з дитиною, мешканка міста Тернополя, і ще одна дитина з мамою із району. На обсервації в 3-й міській лікарні перебуває станом на сьогодні один пацієнт. І за даними наших сімейних лікарів, на самоізоляції перебуває 310 пацієнтів. Як переважно переносять захворювання ось ці люди, які інфікувалися нещодавно, зокрема цього тижня у Тернополі, чи побільшало тяжких форм? Як бачимо статистики, 131 пацієнт перебуває на амбулаторному лікуванні. Це вже радує, це вже тішить, так? Тобто загальний стан цих пацієнтів легкого ступеня. Серед тих пацієнтів, які поступали в стаціонар, це були пацієнти переважно з середнім ступенем важкості захворювання. Станом на сьогодні і взагалі на протязі останнього тижня було 4-5 пацієнтів на кисневій підтримці, тобто вони дихали за допомогою кисневої маски. Вони не були на апараті штучної вентиляції легень, і за останній період в нас не було жодного пацієнта, який би перебував на апараті штучної вентиляції легень. Позавчора у Збаразькому районі від коронавірусу помер 58-річний чоловік. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. Загалом в області COVID-19 забрав життя 27 людей. Виїжджали ДНСС, виїжджала поліція, виїжджала, зараз працює на даний момент, комісійні перевірки проводить Держпродспоживслужба. Тобто перевіряють заклади громадського харчування, перевіряють магазини, продуктові, промислові, вікна. ДНСС провела обробку місць загального користування, тобто магазини, зупинки громадського транспорту. Сьогодні маршрут Великвікнене з Бараш не відбувся. Перед тим була поліція і перевіряла цей маршрут, і був складений протокол мене по перевезенню пасажирів. Тепер встановлено поліцію контактні, це є 5-6 чоловік, контактні цієї людини, які знаходяться в даний момент на самоізоляції. Сьогодні ми обстежили в Великих Вікнах 8 людей на COVID-19. 5 з цієї сім'ї, де є померлий, і 4 з підозрою на дане захворювання. З приводу контактних з цією людиною, яка померла, в цій сім'ї є 5 контактних. Їх взяті сьогодні мазки для аналізів. Також в цьому селі є 4 хворі з підозрою, їх теж було обстежено. З підозрою вони мають клінічні прояви даного захворювання, але ще в задовільному стані.
Як не допустити смертельних випадків від коронавірусу, на вашу думку? Ну, звичайно, в першу чергу це не займатися самолікуванням. Тобто при будь-яких симптомах погіршення самопочуття звертатися до свого сімейного лікаря. Ну і в тому випадку, якщо в людини є офіційно підтверджений, лабораторно підтверджений діагноз COVID-19, така людина, якщо навіть вона знаходиться на амбулаторному лікуванні, вона перебуває, звичайно, під спостереженням свого сімейного лікаря. Ось, тому вони контактують кожного дня з сімейним лікарем, сімейний лікар дзвонить до пацієнтів, пацієнти дзвонять до свого сімейного лікаря, не замовчувати якісь, скажімо, усугублення свого загального стану чи погіршення загального стану. Як тільки є мінімальні ознаки якогось погіршення, підвищення температури до фебрильних цифр, до більше 38-39, потім, якщо з'являється якась задишка, однозначно зразу звертатися до сімейного лікаря або ж викликати швидку допомогу. Ось, і тоді хворому буде надана кваліфікована медична допомога. І якщо він буде дійсно відповідати тим всім критеріям, які вимагають стаціонарного лікування, які вимагають нагляду професіоналів і лікарів-інфекціоністів, тому цей хворий буде доставлений однозначно в інфекційне відділення. Ще раз наголошую, не займатися самолікуванням і тільки контактувати з своїм сімейним лікарем. Як нам повідомили, у лікувальному закладі пацієнт, який помер, перебував на апараті штучної вентиляції легень. Чому навіть у такій ситуації, тобто коли є необхідне обладнання, медикаменти, не вдається врятувати людину? Ну, є різні ситуації. Ми не знаємо до кінця, який був діагноз супутній в цього пацієнта. Можливо, це в нього були коморбідні стани, тобто поєднання інших патологій. Дуже часто буває, якщо пацієнти хворі на COVID-19, а крім того, є старший вік, крім того, є супутня серцево-судинна патологія, цукровий діабет. І це все разом, звичайно, негативно впливає на динаміку і на перебіг захворювання на COVID-19. Тому хочу наголосити і сказати, що штучна вентиляція легень – це не є панацея, це є тільки крайні заходи підтримки життєдіяльності організму людини. Очевидно, в цього пацієнта була і спричинена COVID-19 двобічна пневмонія. Ось, якщо вже він не міг самостійно дихати, і медики його перевели на апарат штучної вентиляції легень, тобто вкрай стан пацієнта був вкрай важкий. Через погіршення епідситуації в області регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендувала посилити карантин. Про це повідомив голова обласної державної адміністрації Володимир Труш. Дивимося коментар. Цього тижня в зону адаптивного карантину станом на 15.06.2020 року. В зв'язку з тим, що показник інцидентності у нас сягає 17% і більше. В деяких районах, а взагалі це 7 районів області, показник значно перевищує 12, в зв'язку з чим сьогодні було прийнято рішення про заборону масових зібрань, також відвідування ресторанів в закритому типі, дозволено тільки літні майданчики, а також зі збереженням всіх санітарних норм. Заборона фітнес і спортивних залів, де в закритому приміщенні. Також заборонені всі масові скупчення, як я вже сказав, крім ЗНО, яке буде проводитися. Хоча при ЗНО ми, відповідно на комісії ТЕПТНС, теж прийняли рішення, що всі працівники будуть протестовані ПЛР-системами, ПЛР-тестами. І для того, щоб забезпечити наших дітей від зараження COVID-19. На сьогоднішній день в нас 73 пацієнти, які знаходяться в стаціонарі. З них 19 в важкому стані, які знаходяться на апаратах ШВЛ і кисневих концентраторах. Найбільше хворих сьогодні в нас з'явилися вогнища. Це є Заліщицький район, Кузівський район, Ланівецький район, Збаразький район, Шумський район. Тому ми зараз у нас різко збільшилася потреба в надання допомоги саме важким хворим. Ми бачимо також ситуацію, яка в Тернопільському районі, яка погіршилася в місті Тернополі. Отже, Тернопіль належить до територій, де рекомендують посилити карантин, які обмеження вводять чи вже введено в обласному центрі.
Так, дійсно, напередодні було засідання обласної комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Після того, буквально вчора, відбулося засідання міського оперативного штабу, ось, де на штабі ми заслухали власне про епідситуацію у місті Тернополі і в Тернопільській міській територіальній громаді, а також всі начальники управлінь і напрямків роботи Тернопільської міської ради прозвітували про стан справ по їхніх напрямках роботи. От і загалом хочу сказати, що підсумовуючи рішення, ті, які були прийняті на нашому міському штабі, так ми не закривали якісь окремі суб'єкти господарювання, так, а лише тільки посилили всі ці протиепідемічні заходи, які були прийняті і на попередньому засіданні оперативного штабу. Ну і звичайно додали дещо нове. Ось якщо говорити про самі рішення, так то перше, ми зробили перше рішення, це вважати неможливим запровадження на території Тернопільської міської територіальної громади заходів з послаблення карантинних обмежень, так, бо відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 392, там, де йдеться мова про етапи виходу з карантину, так, тому перше рішення було, це неможливо робити оці послаблені заходи. Також друге, це заборонити на території міста проведення масових заходів у закритих приміщеннях, окрім проведення зовнішнього незалежного оцінювання, а також дозволити проводити окремі заходи на відкритих територіях, так, тільки з обмеженням кількості людей, а саме до 30 чоловік. Також важливі посилення протиепідемічних заходів стосувалися закладів громадського харчування, а саме рішенням міського штабу, оперативного штабу, було заборонено проведення тривалих масових святкувань в закладах громадського харчування. Мова йдеться про ювілеї, про весілля, про дні народження і тому подібне. Ну і також посилити всі протиепідемічні заходи і заходи інфекційного контролю з дотриманням всіх санітарно-гігієнічних норм в закладах громадського харчування. А саме це є дотримання дистанції між місцями для сидіння за сусідніми столиками не менше 1,5 метра. Також за столиком має бути не більше 4 особи, не враховуючи дітей віком до 14 років. Звісно, всі працівники і всі відвідувачі мають бути в засобах індивідуального захисту. Це є і маски, респіратори, і захист очей, і захист рук, якщо це стосується власне працівників закладу, так? Угу. Якщо говоримо про відвідувачів, то звичайно має бути маска, респіратор, але окрім того часу, коли відвідувачі приймають їжу. Ну і окремо має бути в закладах громадського харчування, які хочуть працювати з дотриманням всіх цих протиепідемічних норм, має бути технологія миття посуду, де дотримується високотемпературний режим. Ну і ряд інших заходів. Також по інших управліннях, що стосується управління транспорту, то звичайно заборонити перевезення пасажирів в транспортних засобах міста Тернополя, міських транспортних засобах без масок, а також у кількості, що дозволена в кількості місць для сидіння, яка передбачена заводом-виробником. Обов'язково дотримання дезінфекції транспортних засобів щодня, це зранку і вечором. От, а також було окреме доручення і рішення оперативного штабу щодо перевірки приватних перевізників, які працюють у місті Тернополі, адже бачимо, що більша кількість порушень і щодо маскового режиму, і щодо дезінфекції є саме в приватних перевізниках. Ось, якщо говорити про окремо заклади торгівлі і торгово-розважальні центри, до них було теж окреме рішення, це є розмежування в першу чергу в торгово-розважальних центрах, розмежування потоків хворих, тобто кожен розважальний центр, який хоче працювати, зобов'язаний окремо організувати вхід і окремо організувати вихід, щоб ці потоки відвідувачів, які приходять в торгово-розважальний центр, щоб вони не перетиналися. Обов'язково забезпечення дезінфекторами на вході в торгово-розважальний центр, вимірювання температури як відвідувачам всім, так само
самому і працівникам, ну і, звичайно, не допускати до роботи працівників, у якого в яких температура більше там 37,2 градуси. Ось. Також, якщо говорити про управління культури і мистецтва, окремим рішенням було дозволити працювати бібліотекам на прийом і видачу книг, ось, але не дозволити заборонити працювати читальним залам, а також інтернет-кімнатам, які присутні при бібліотеках. Ось, у освіті, управлінню освіти, так, було теж окремо прийнято рішення по управлінню освіти, а саме заборона відвідування шкільних закладів, окрім проведення державного атестаційного екзамену, тобто зовнішнього незалежного оцінювання. Ну і, звісно, що стосується відділу охорони здоров'я, теж було дано доручення обмежити планову госпіталізацію пацієнтів за виключенням тих випадків, коли пацієнту дійсно загрожує небезпека в подальшому для життя і здоров'я, і дане рішення по госпіталізації приймається виключно канцелярно. Ну і також доручення було дано директору Тернопільського комунального закладу лікарні швидкої допомоги проведення заходів по підготовці до можливого переведення лікарні швидкої допомоги на монопрофільну клініку, тобто на госпіталь, який буде надавати медичну допомогу тільки хворим з COVID-19. Отже, вимоги посилено, а чи посилено буде контроль за тим, як виконуються вони? Звісно, так. Окреме було доручення і рішення оперативного штабу. Вже попереднім рішенням були створені робочі оперативні групи в складі Держпродспоживслужби, також в складі міського відділу поліції, муніципальної поліції. От, і ці робочі групи щоденно мають ходити, мають перевіряти, контролювати, чи дотримуються всі суб'єкти господарювання протиепідемічних заходів і даних цих всіх заходів, які прийняли заходів інфекційного контролю, з щоденним інформуванням голови оперативного штабу і з відеофіксацією. В Україні змінили підходи до запровадження карантину, каже головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Відтепер у разі ускладнення під ситуації закриватимуть не всю область, а конкретні населені пункти. Змінились підходи до запровадження адаптивного карантину. Раніше ми йшли на пом'якшення, тепер ми прийшли і сказали, дивіться, оце вже ми пом'якшувати не будемо. Зараз при досягненні нових індикаторів, які визначені постанови Кабінету міністрів, область повинна вживати посилення для того, щоб впливати і стримувати поширення коронавірусної хвороби. Але тепер вже не закривається вся область, є можливість закривати населений пункт окремо, район окремо або іншими речами, і це вже на місцях повинні вирішувати. Отже, як ми дізналися, адаптивний карантин продовжено в Україні до кінця липня. Зокрема, які заходи триватимуть в обласному центрі? Дійсно, вчора відбулося засідання уряду, де доповідав і міністр охорони здоров'я Максим Степанов. От, і він, власне, анонсував те, що продовжують, і уряд прийняв, що продовжують карантин по всій території України до 31.07. І, власне, ми маємо зараз адаптивний карантин. Це такий карантин, що в залежності від того, яка епідситуація по окремих регіонах нашої України, рішення про посилення або послаблення карантинних обмежень, так, приймає регіональна комісія з ТЕБ ТНС. Ось, і відповідно слідкуємо, є певні вимоги, затверджені Міністерством охорони здоров'я. Це має бути кількість ПЛР-тестувань, потім має інша вимога, це є завантаженість інфекційних ліжок, які передбачені для лікування інфекційних хворих з COVID-19. Ну і також відсоток, до цього часу це був, називали його
його інцидентність. Ось, і вона мала бути не більше 12, щоб послаблювати карантин, або вище 12, щоб його посилювати. Ось, а зараз це буде вважатися відсоток нових виявлених хворих на 100 тисяч населення, і він не повинен перевищувати 11%, якщо мова йде про послаблення карантину. Тобто, сумарно береться за тиждень оці всі три показники, ці всі три вимоги, і відповідно вже до епідситуації, яка складається в регіоні, в області, скликається комісія та ТНС, і вони вирішують, чи послаблювати, чи посилювати карантинні обмеження. За словами епідеміолога Володимира Паничева, нові випадки ми маємо, зокрема, ускладнення епідситуації через те, що у нас немає колективного імунітету, зокрема, що стосується і міста Тернополя, і області. Хочу запитати про ІФА-тестування, яке показує антитіла до коронавірусу. Чи планується масове таке тестування у Тернополі? Ну, на даний час ми проводимо згідно того алгоритму, який був доведений Міністерством охорони здоров'я до наказу Міністерства охорони здоров'я 1227. Ми маємо певні категорії, кому ми проводимо ІФА-тестування. Це в першу чергу медичним працівникам, ті, які працюють в інфекційних відділеннях, загалом всім медичним працівникам, які працюють в закладі, пацієнтам, які поступають на планові госпіталізації і які перебувають взагалі в стаціонарі. І також окремі спецслужби, це є і Національна поліція, Держприкордонслужба. Тобто це ті категорії, яким обов'язковому порядку роблять ІФА-тестування, проводять ІФА-тестування. Загалом хочу сказати, що обласний лабораторний центр вже станом на сьогодні зробив більше тисячі ІФА-тестувань, і, на жаль, позитивних результатів досить таки мало. Ось, я зараз не готовий сказати в відсотковому відношенні, але дуже мало. Це свідчить, що ми не хворіли на ті, що здавали, проводили ІФА-тестування, не були хворі і не перехворіли на COVID-19, тому колективного імунітету поки що, на жаль, великого ми не маємо. А я вам дякую за участь у нашій програмі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальником міського відділу охорони здоров'я Василем Данчуком. До зустрічі в ефірі. До зустрічі.